Сейчас покажу, что заказал. Если работает, протестирую. И так дальше. І також зараз розкажу, що для, як я його буду використовувати для свиноводства. Тому що кинувся, сваї борить. Є, люди будуть, дзвониш їм, приїжджають. Буде 200 гривень, з Харкова мені перезвонили, 200 гривень метр. Мені треба 20. 2 или 25 свай бурить, я посчитав по 200 гривень, це дуже дорого виходить. Я купив свій бур, тому що думаю, мені бур для свай побурить усі сваї для ангара. І також зробимо свій типу, здоровий вінчик на сам двигатель. Свій, так сказати, бур зробимо, як вінчик, що шпаклювку мішати, тільки в увеличеному розмірі. Тут на щелевых плиту убрал, у меня приемная ямка. И я буром, венчиком взболтнул все, что тут собирается, и спокойно выкачиваю. То есть я взял его и для бурения, и для, как венчик использовать. Сейчас подвинемся, что тут. Бо мы не дивились, на почте просто забрали посылку и все, я не дивился. Ну а если робот, конечно, мы сразу его какую-то одну чи дві попробуем пробурить. Я таким буром не пользуюсь, у меня его не было. А, это газулька. Кнопочка, вот. Вун. Є вот таке нужне, все документы, печать. Усе в них есть. Так. А, і хочу. І бутилочка. Мені просто цікаво, як воно буре. Мені треба 20-й або 25-й бур. Ну це 20-й, 200 мм. Ну може і хватить. Ще плюс роздовбе воно, ну то є плюс-мінус хватить. А взагалі там шнек можна купити бур. Любого розміру. 150, 200, 250 і так далі. Там кому воно, що треба. Кому яке треба. І я так прикинув, що мені ж треба і для сарая для цього, і для цього, і для каналізації. У мене трубок різних багато, підберемо трубку для одягати як шнек. І тут. Здоровий вінчик з дядсані зроблено. І, кстати, я сьогодні приїхав дядсані сварщик. Зараз я тут розберу. Я йому віддав метал на этот. На 25 закладних. Віддав листовий метал товстий на закладушки і віддав арматуру, щоб поробив мені 25 закладних. Короче, таку йому задачу. Да, і він зараз наготовлю. Наготовий і будемо борити. Так, це витягнемо. Ось такий двигатель, набор. От редуктор. А сюди вдівається вже сам бур. Подшипник треба чимось прикрити парагончиком, ну то я вже этот, болти всі поперетягувати, передивитися. Коротше, отак. Тут все чики-піки. Зараз будемо його зразу собирати. Так, як мені і треба. Отак, мабуть. А, не так.
Ага, это же правая рука, да. Так, это мы сейчас соберем и берем, что тут от другой коробочки. Понятно, что дело такое, здесь необходимо для хозяйства вообще бомба. І, коротше, день, два, три, чотири пройшло, потім приходить смс, я вам не можу відправити. Я кажу, що таке, що случилось? Та я передумав продавати. Думаю, чути його мене. Так. Дивимося, бур з двома ножами. Все вже хорошо. Ну попробуй, як буде бурити. Ми взагалі на стройці як бурили, заходимо, що під ангар бурим сваї, то ми визивали машину, порозмічала, вона під'їхала, побурила там, ну, в основному 600-й бур, там же ж ангари, то висота і по 17 метрів ми робили. Так, все, це збираємо. Побурив, ми в спокійному режимі позаливали, за катушки повкидували, та й все. Так, от вихлопна, вихлопна, от себе повинна бути. Ну отак виходить, а ця ручка, ось вона, права рука, так, отак і повинна бути. І все, отак ось збираємо. Да, доля. Тепер що ми робимо? Заливаємо бензин, пробуємо бен закапнути. Не впаде воно так. Давайте за бур кинемо. А, тут взагалі. Ось така ж сама трубка, підберу зварим щось і буде отличний вінчик. Отак. Все, ну так. Може далі? Ні. Ні, так воно вийшло. Ну, хорош, нікуди не дінеться. От така машина виходить. Ну так, ну тут, звісно, люфтик є. Ну, понятно, він не должен бути. А взагалі продається сюди пружина, щоб не так,
Ну, тот, кто профессионально уже занимается. Ты что, не профессионально? Так, поскольку все. Все, заливаем бензин. У меня уже намешанный, бо у меня тут и бензопила, у меня тут и бензопресилка. Та-та-та-та. Упала там. А? Бутылочка упала. Не, так зачем мне бутылочка? У меня уже все тут намешано. Просто... Все, тут а что у нас? Это открытый. Закрываем глушитель. Включаем. Хочет. Пойдемте на улицу, сейчас захочет. Так, тут что-то не хочет. О, понял. Ну, если правильно, сильно нагружать нельзя. Вон, только дотронулся. Сильно нагружать нельзя, потому что двигатель надо обкатать, чтобы на холостых трошки поробився. Ну, сильно не будем нагружать, так, чуть-чуть. Там песок. Пойдемте туда. На камень не попасть, бо тут камней Сашко накидав. А що? А, тут. Чого я не бурю, тому що я чувствую, що я попадаю на камні. Ми там, як тут розбирали сарай, тут багато камней, ну мусора всякого. І ми зверху отак десь
засыпали песком. И я ж чувствую, что бере камни, хватай. И думаю, чтоб не повредить ничего. Тут я знаю, что много камней. Давайте на карьер пойдем, на карьере. Там точно камней нема. Пошли. Я ще жалію трошки бур. Сильно не этот. Песня. Така гляненька ровна, да? Угу. Ровна, ідеальна, просто сказка. Ось зараз ради інтересу, як я казав, що бур 200-й б'є більші гунки, ну, сваї. От. Провіряємо, скільки ж 200-й бур буре на самом деле. Ну, если быть точным, 230. Ну и также я могу сейчас сделать его типа как 250. Проверяем. 250-260, то есть покажи в ямке. Бачите, это кому надо сваи побрить на 250 або 200, воно роздавлює. Я ж помню, ми машини під ангари робили на 600, а воно чуть ли не 700 розбило. Ну, що сказати, покупкою довольний, хорошо, що не провіряв на почті. Та як би я провіряв? А так, так все нормально. І це я купив самий-самий-самий, при самий дешевий. На 500 гривень дороже, ніж беушний. Я так подумав, а він мені вискочив, попався. Я все тут укріплю, все поперетягую. Двигатель в мене в спокійному режимі пороби, бачочок і все. Можна садити дерев'я. Всім пока!